Доброго дня, дорогі партнери! Я Олена Мойзріст, експерт з продукції компанії Джерелія. І давайте ми сьогодні поговоримо про засоби, які є в Джерелії для догляду за ротовою порожниною у дітей. Привід у нас є такий. Ми реформулювали, дуже чудово, я вам зараз скажу як ми реформулювали дитячий ополіскувач наш, всіми улюблений. А якщо ми будемо говорити вже про ополіскувач, то поговоримо ще і про інші засоби, про наші зубні пасти, тим більше нам є чим пишатися і є про що говорити. Давайте почнемо. Так? І почнемо ми зазвичай спочатку паста, потім ополіскувач. Але ми почнемо з ополіскувача саме тому, що з нової партії, яка вже заходить, він трошки буде відрізнятися. Ну, не трошки, він чудово буде відрізнятися. Тобто він залишається такого ж самого кольору. Той же самий чудовий смак соку малини. Той же самий чудовий аромат ягід, який забезпечений харчовим ароматизатором. Він не був безпечний для дітей. А зараз він взагалі все таке. Тобто він з 6 років, да? І ми зараз з нього, з формули його, прибрали ці компоненти ефірних масел, тимол і евкаліптол, ефірне масло м'яти, щоб взагалі і тепер його можна використовувати навіть раніше, ніж 6 років, тільки під наглядом дорослих. Але про це я поговорю розкажу вам трошки пізніше. А зараз, дивіться, у новому складі є сок малини, так і є, і в ньому зараз буде 8 рослинних екстрактів. Тобто, там є у складі, у самому, є сублімований сок малини і є екстракти центели азіатської, кореня горця японського, кореня шоломниці байкальської, зеленого чаю, солодки, квітів ромашки, листя розмарину і шавлі лікарської. Тобто ми взяли всі екстракти лікарських, цілющих лікарських рослин, народної медицини. Да? Не будемо казати, що воно щось буде лікувати ні в якому разі, але те, що просто використовується, багатійший опит є, досвід є використання цих екстрактів цих рослин. І ополіскувач – це чудове доповнення до догляду зубною пастою, і який забезпечує комплексний догляд за ротовою порожниною дитини. Так? Далі. Що робить ополіскувач взагалі для дітей? По-перше, він забезпечує очищення зубів у тих місцях, які недоступні для зубної щітки. Він є профілактикою карієсу. Він допомагає попередити, або якщо є, то зменшити запалення, почервоніння ясен, слизової оболонки, якісь мікроушкодження. Тобто ми ні в якому разі не говоримо про якісь захворювання. Але під час лікування захворювання користуватися цим ополіскувачем і можна, і потрібно, він дуже таки стає заспокоюючий. Він запобігає утворенню зубного нальоту. І він захищає зубки дитини від карієсу. Так? Далі. Зверніть на що увагу. Він ідеально підходить під час зміни зубів у дітей, бо там є якісь і подразнення, коли зубки міняються, прорізуються, якесь відчуття є дискомфорту. І він дуже добре підходить для дітей, які носять брекет-системи. Так? Бо там дуже ретельне має бути очищення, бо там теж може бути і подразнення. Ідеально підходить. Для щоденного використання і декілька разів на день, тобто про те, що він безпечний, навіть говорити не потрібно.
Дуже приємний, ви знаєте це, да? Цей ополіскувач, тобто аромат і смак малини, він є, він нікуди не дівся, він навпаки став більш явним, таким ну, відчутним. І дуже приємно, це робить саму процедуру дуже приємною для дітей, але і сам сік малини, він теж приносить свою користь, так? Так. Що ми ввели, да? Що роблять ці екстракти? Центела азіатська, ромашка і корень солодкий – це такий дуже заспокійливий догляд. Якщо, я кажу, є якісь мікроушкодження, мікропошкодження, там тонізація з ясен, тобто це такий заспокійливо протизапальний. Да? Але ще раз підкреслюю, що це не ліки. Коли ми кажемо, що знімає запалення, це не лікування, це ну, якісь кожен день происходять, особливо з дітьми, да? Якісь мікроушкодження, якісь там дискомфорти, щось почервоніло і так далі. Горець японський – це природне джерело ресвератролу. Да? Має антиоксидантні, антибактеріальні властивості. І разом з екстрактами шоломниці байкальської і з екстрактом розмарину він дуже добре захищає оці три екстракти. Вони впливають на те, щоб захищати дитячі зубки від карієсу. І екстракти з зеленого чаю шавлі, вони зміцнюють, тонізують і чудово освіжають подих. Да? Тобто дуже такі, які підходять діткам, дуже такі заспокійливі, з великим досвідом використання, використані рослини. Так? Далі. Які ми маємо переваги і рекомендації? Тобто натуральний склад. 8 екстрактів плюс сік малини. Ні спирту, ані фторидів, ані антисептиків, без СЛС, нічого тут цього немає. Він абсолютно безпечний навіть при випадковому проковтуванні. Він абсолютно не пече у ротику. Тобто навіть якщо у дитини щось, якийсь є дискомфорт, зубки ріжуться, да, міняються зубки, не ріжуться, бо не на рік він. Взагалі немає ні одного зараз компоненту, який може хоч навіть теоретично викликати якийсь дискомфорт. Ми його продовжуємо, тобто ви знаєте, да, що він завжди у нас був рекомендований для дітей 6 років. Але зараз, коли ми прибрали ці етимоли, евкаліптол і додали ці заспокійливі рослини, він має зараз такий склад, що його абсолютно можна використовувати і раніше. Ну, скажімо так, з 3 років. Да? Ну, бо не маємо права раніше рекомендувати. Але він взагалі, от можна, звичайно, менше, ніж 6 років. Чому ми залишили з 6? Бо це той вік, коли це можна робити вже самостійно. А до 6 років використання ополіскувача має бути під наглядом просто дорослих. Бо він смачний, бо він такий приємний аромат, він такого кольору. Ну, хто може бути, як може бути гарантовано, що дитина його просто не вип'є. Да? Він, я кажу, при випадковому проковтуванні абсолютно безпечний, але ну, не потрібно все-таки. Да? Тобто під наглядом дорослих можна раніше. Його абсолютно спокійно можна рекомендувати не тільки дітям, а вагітним жінкам і годуючим мамам. Тут теж все для них. Та під час вагітності, да, теж часто буває, що ясно, так, дискомфортні, якісь теж є скарги на дискомфорт у порожнині рота, плюс потрібно дійсно захищати від карієсу, від якихось нальотів. Тому ми абсолютно спокійно його використовуємо, ну і просто дорослими можна. Але я кажу, що можна у більш ранньому віці під наглядом дорослих, і можна вагітним жінкам, і можна годуючим мамам.
Тобто, абсолютно. Як ми його використовуємо? Наповнюємо ковпачок, який з ним є, не розбавляємо і полоскати на протязі десь 30 секунд, 1 хвилина, хто може довше, то чудово. Потім випльовуємо, ополіскувати, після цього промивати якось водою не потрібно, краще, щоб він залишався. Застосовуємо після чищення зубів і після їди, якщо щось там попили, наприклад, не знаю, газировку якусь, то краще дійсно ополіскувачем після цього ще й все це нейтралізувати, так скажемо. Тобто, зустрічайте, всім розповідайте. Я кажу, він в нас був чудовий і дуже попитом користується завжди, але став ще більш гарним, спокійним і розширилося коло тих, кому ми можемо його рекомендувати. Зустрічаємо. Далі. І от тепер, що у нас є по зубних пастах? У серії Ясна Kids ми маємо дитячу зубну пасту милозичення. Да? Красива паста, з красивим малюнком, красиво оформлена, дуже приємна на смак. Дітки її люблять. У складі, як активні компоненти, є олія ромашки і календули і є ксилітол. Вона рекомендована буквально з 1 рочку. Да? Тому вона низькоабразивна, дуже м'яка зубна паста, дуже дбайливо доглядає за зубками, за яснами дитини, нічого не пошкоджує, на натуральних компонентах, буде зміцнювати молочні зубки, захищаючи їх від карієсу, буде заспокоювати ясна і підтримувати мікрофлору ротової порожнини. Так? З 1 року ми цю пасту вже рекомендуємо. Так? Що роблять ті активні компоненти, які входять до складу? Там є, я вже сказала, олія ромашки, яка заспокоює, знімає подразнення ясен, дуже добре перекликається з ополіскувачем, так? Він постарше, правда, які часто під час саме прорізування, так, зубів. Допомагає боротися з бактеріями, також знижуючи ризик утворення карієсу, має знеболювальний, заспокійливий ефект і знімає всі дискомфорти у ротовій порожнині. Олія календули також загоює всі також мікротріщини, мікроушкодження, допомагає боротися з грибковими інфекціями, такі як молочниця, ротової порожнини. Підтримує здорову мікрофлору, от вона підтримує, і ксилітол буде підтримувати. І зменшує почервоніння, запалення якісь. Але, ще раз кажу, не лікувальний засіб, тому це такий додатковий доглядовий. Так? І ця паста дитяча містить ксилітол. Він дуже добре впливає на стан зубів, що прорізуються. Він чудово є профілактикою, попередженням, захистом від карієсу. І він покраще робить так, щоб краще проходила ремінералізація зубів, тобто що зубки краще засвоювали мінерали. І також нормалізує мікрофлору ротової порожнини, тобто у дітей, я не скажу, щоб так прям дуже часто, але достатньо часто виникає у ротовій порожнині молочниця. От ця зубна паста, вона якраз попереджає цю проблему. Так? Далі. Які переваги цієї зубної пасти? Натуральний, абсолютно безпечний склад для маленької дитини. Без фтору, без СЛС, СЛС, немає антисептиків, синтетичних ароматизаторів і барвників. Вона, я вже сказала, низькоабразивна, тобто вона не пошкоджує емаль. Вона має харчовий консервант. Також, як і ополіскувач, безпечна при випадковому проковтуванні, тобто все спокійно. Приємний аромат, зайчик, так, на тюбику.
Є додатковим заохоченням для малюків, щоб вони не забували чистити зубки. Чистимо, як зазвичай, невелику кількість зубної пасти наносимо на зубну щітку. Якщо це більш маленька дитина, то є спеціальні насадки на пальчикові ці щіточки силиконові. І чистимо зуби круговими рухами, одночасно масуючи і ясно. Потім прополоскати ротову порожнину водою, і далі, якщо це дитина постарше, то ми використовуємо ще й ополіскувач. Так? І в серії Блот у нас є дві, також всіма улюблені зубні пасти: це Bubble Gum і це суниця. Дитяча зубна паста Bubble Gum має, звичайно, аромат улюбленої жувальної гумки, свіжість, приємний легкий холодок. Так? А дитяча зубна паста суниця – це чудовий літній аромат стиглої суниці, свіжість і також легка прохолода. Обидві пасти, як активні компоненти, містять ментиллактат – це похідне молочної кислоти і лактату. Так? Вона дає таку дуже спокійну, охолоджуючу дію, вона сам по собі цей ментиллактат, він корисний. Гліцерофосфат кальцію в дуже чудовій кальції, в дуже чудовій формі для зубів, це просто супер. Має ексклюзивний вітамінний комплекс і містить екстракт шавлії. Чистимо, як використовуємо, також як пасту наносимо на зубну щітку, чистимо круговими рухами, одночасно акуратно масажуючи ясно. Потім прополоскати порожнину роту водою і використовуємо вранці і ввечері, і тут же додатково ополіскувач спокійно використовуємо. Так? І що я вже сказала про ментиллактат, що це компонент, який поєднання ментолу і молочної кислоти. Так? Він дуже м'яко охолоджує, тобто це не буде як з м'ятою, з ефірною олією м'ятою. Тут буде дуже така легка охолоджуюча дія, вона буде більш на те, щоб теж знімати дискомфорт, теж знімати якесь таке запалення, так? І покращує кровопостачання слизової оболонки. Екстракт шавлії дезінфікуюча, протизапальна, в'яжуча, пом'якшувальна дія, загоювальна дія і покращує трофіку, тобто живлення тканин ротової порожнини. Крім цього, екстракт шавлії сприяє ще й розчиненню м'якого зубного нальоту. Основний компонент для захисту від карієсу в даному випадку це буде кальціогліцерофосфат. Я кажу, дуже чудова форма кальція для зубної пасти. Він ефективно сприяє зміцненню цієї кристалічної розчітки емалі і ремінералізує цю емаль. Крім цього, такий введено вітамінний комплекс, ні в кого такого немає. Так? Дуже такий цікавий компонент, потрібний компонент, для дітей взагалі дуже потрібний компонент. До цього вітамінного комплексу входить цілий комплекс вітамінів: це А, В1, В2, В6, В12, С, Д3, Е, біотин, пантотенат кальцію також, фолієва кислота, нікотинамід. І мінерали, мікроелементи – це кальцій, магній, також ще кальцій. Так? Магній, залізо, марганець, фосфор, мідь, цинк і молібден. Тобто чудовий комплекс. Слизова, якщо шкіра у нас старається нічого не пропускати, і є проблемою щось в неї ввести, то у слизової оболонки ротової порожнини є і всмоктуюча дія. Тому ми таким чином вводимо ще ці вітаміни і мікроелементи. Унікальний натуральний комплексний склад у цих паст. Що вони дають? Вони забезпечують захист від карієсу з декількох сторін. Всебічний, так скажемо, захист від карієсу. Вони роблять ремінералізацію емалі, тобто
її кристалічну таку решітку і її наповнення мінералами вони роблять. Ці пасти сприяють зменшенню чутливості зубів і чудово захищають, як це, ну, дитині сказати, відновлюють але насичують оце вітамінами, мінералами, ясно, слизову оболонку, тобто вони її дуже, дуже класно підтримують, її у здоровому стані, у хорошому стані. Тобто тут не тільки гігієна, а тут ще й така підтримка, да, є. Вітамінно-мінеральний цей комплекс, про який я сказала, він покращує власну очищуючу дію, здатність ротової порожнини, також дає захист від карію, ремінералізацію, окрім того, що і він вже він містить кальцій, але він ще сприяє покращенню засвоєння цього гліцерофосфату кальція. Захищає від запалень, знижує чутливість зубів. У паст також дуже м'яка чистяча основа. Це я хочу сказати ще. На пасті стоїть 8 років. Це скоріше про те, що ця паста, вона просто, коли її розробляли, то перше, на що дивились, щоб вона була корисна на період цієї зміни зубів. Так? Вона навіть раніше ж йде, з 6 років. Але я вам скажу, що склад настільки також безпечний, ремінералізуючий, натуральний, що можна раніше, звичайно, використовувати ці пасти. Звичайно, але я знаю, що наші клієнти вони розумні, вони знають, вони все розуміють, як, і користуються, і використовують ці пасти, і раніше не дивляться на те, що на 8 років. 8 років це скоріше, я ж кажу, на те, що це на оцей перехідний період, ці пасти особливо добре впливають і особливо такі підходять. Без фтору, без антисептиків, також ніяких СЛС, СЛЕС, і без штучних барвників, і харчовий консервант. Тобто, як і ополіскувач, як і паста зайченям, і пасти Ці-Блот, все спокійно. Ні до чого. От якщо ви підете в магазин і подивитесь дитячі пасти, ну там багато є такого, що ну, я іноді і дорослим би не порекомендувала. Так? Ми зробили, як і наша серія Ангел, про яку ми кажемо, що ні до чого не можна придратися. Так і тут, от, нічого не можна сказати, щоб щось недостатньо було, не підходило, там якось ще безпечно, дієво, все продумано, як воно працює. І я кажу, що ми ще покращили ополіскувач, але я кажу, він чудовий був, його не дарма всі любили, але ми зробили так, щоб розширити ще коло тих, хто може і користуватися цим ополіскувачем, і діти більш раннього віку, вагітні, і годуючі мами. І при цьому, тобто, ми додали ті рослини, які виконують ці всі функції. Так? Чудові засоби. Рекомендую, і не забувайте про те, що розказувати про те, що реформульований і став ще більш класним наш ополіскувач. Пасти я вам просто нагадала, всі про них знають і користуються, люблять, і дітки їх дуже люблять. І навіть у відгуках на сайті пишуть, що з цією пастою там блот, наприклад, дитина перестала забувати, а навпаки каже, ввечері мама пішли чистити зубки. Дякую всім за увагу, доброго дня, до побачення, всього найкращого.